Good to see you. I'm really glad to see you. I'm very happy to be here. Thank you that you are here. Oh. Високоповажний пан виконавчий віце-президент Європейської комісії, дорогий Франц, радий вітати вас в Києві, в Україні. Вдячний і особливо приємно за те, що ми починаємо цей новий рік з візиту такого високопоставленого представника Європейської комісії, яка протягом всієї повномасштабної агресії надзвичайно потужно підтримує нас. І це черговий сигнал абсолютної, безперервної, чіткої підтримки. Дякую вам за це. На тлі наближення вже скоро річниці з початку повномасштабної агресії зі сторони Росії, з моменту цієї жорстокої війни, ваш візит дійсно є черговим свідченням солідарності Європейського Союзу, Європейської комісії, а також сигналом про довгострокові відносини, перспективи та співпрацю у рамках нашої поствоєнної відбудови, а також у рамках підтримки протягом цього військового часу. Ми обговорили коротко з вами всі ризики, загрози від ядерного шантажу Росії, від руйнації цивільної енергетичної інфраструктури України, як генерації, так і мереж розповсюдження електроенергії. Хочу в свою чергу від імені українського уряду в вашій особі подякувати Єврокомісії за економічну і фінансову підтримку. Дякую ще раз за ваш візит і передаю слово вам. Thank you very much, Prime Minister. Colleagues, it's a pleasure to be back in Kyiv. It's been too long, as far as I'm concerned, and it's for me also very important, both politically and emotionally, to be able, at the beginning of this new year, to come here to show my solidarity with the Ukrainian people in their heroic struggle for freedom, which is not just a struggle for Ukraine. It's the fate of Europe is being decided in Ukraine. And that's why Ukraine has to come out of this conflict victorious, stronger, rebuilt. I do have, I hope, things to offer in terms of the energy situation, in terms of the reconstruction of Ukraine. We have to start thinking about that now and planning for that now. I think it is important that, like the EU, Ukraine would no longer depend on Russian fossil fuels, not just in the short term, but forever. And for that to happen, we need to think about energy transition. And for that to be successful, we need to think in terms of renewable energy as well. And in my view, in our view, Ukraine has almost limitless potential